Перша хвиля підвищення активності на кордонах вже минула. Це здебільшого заробітчани, які на свята зазвичай їдуть додому. Наразі значних черг на пунктах пропуску Закарпаття поки не спостерігається. А у порівнянні з минулим роком потік удвічі менший. З грудня 2020 року умови перетину кордону зазнали змін. Всі країни, які межують або які здійснюємо спільну охорону державного кордону і пропуску осіб, так, це у нас Румунія, і Угорщина, і Словаччина, перебувають станом на зараз в червоній зоні. Тобто діють певні обмеження. З червоної зони громадяни України, які перетинають державний кордон на в'їзд в Україну, само собою повинні встановити такий інтерактивний додаток на мобільні телефони, як «Дій вдома». Відправляється на 14-денну самоізоляцію по місцю проживання. Від обсервації звільняються, що стосується громадян України. Якщо при перетині державного кордону у них наявності дійсний тест, який підтверджує негативний тест на коронавірус. Іноземці, що в'їжджають в Україну з червоної зони, теж повинні встановити додаток «Дія» та мати при собі страховий поліс або сертифікат і 2 тижні перебувати на самоізоляції за адресою, яку людина вказала у додатку. Громадяни України та інших держав, які слідують із зеленої зони, перетинають кордон без обмежень. Самоізоляція, обсервації звільняються. Іноземці, які в'їжджають на територію України і які не досягли 12-річного віку, члени або екіпаж, що стосується автомобільних пунктів пропуску, це водії вантажних автомобілів, водії рейсових регулярних перевезень, на що акцентується увага, ну і члени офіційних місій, дипломатичних установ та організацій, офіційно акредитованих на території України. Так, Мукачівський прикордонний загін обслуговує на території краю 5 КПП, 2 на кордоні з Румунією і 3 з Угорщини. Найбільший наплив в основному притаманний пункту пропуску Лужанка. За Чопським прикордонним загоном закріплена ділянка кордону з Угорщиною – це КПП Тиса, та зі Словаччиною – КПП Ужгород. Та Малий Березний – піший перехід в Селменці наразі не функціонує. Для виїзду з України ми не перевіряємо такі документи, Угорщина ПРЛ-тести не вимагає. В середньому за добу перетинає до 1000 громадян, і це враховуючи 2 напрямки – в'їзд і виїзд з України та до 500 транспортних засобів. На даний момент на виїзд з України вантажних черг немає, на в'їзд в Україну працюємо в штатному режимі, накопичення незначне. Прикордонники прогнозують збільшення напливу охочих перетнути кордон через закарпатські пункти пропуску на 30-40% на період Різдвяно-новорічних свят.